Оксана Костенко – сімейна лікарка Покровського центру первинної медико-санітарної допомоги. Стаж роботи вже має близько 20 років. Саме тут працює з 2019-го. Нині обслуговує майже 2000 пацієнтів, переважно західної частини міста. Розповідає, що зараз епідеміологічна ситуація в громаді, на щастя, цілком стабільна. В основному до сімейних лікарів звертаються люди з хронічними захворюваннями. Йде зменшення випадків ГРВІ. За червень у нас виявлено 229 випадків, серед них 133 дитини, 96 дорослих. У порівнянні з травнем було 418 випадків. Інші інфекційні хвороби, якщо і фіксують, то буквально поодиноко. Загрози спалаху якихось епідемій лікарі не спостерігають. Таке захворювання, як COVID-19, яке 2-3 роки тому було широко розповсюджене, зараз зустрічається значно рідко. За червень місяць виявлено всього 4 випадки серед дорослого населення. Випадки захворювань на грип взагалі не виявлено. Пневмонії за червень у нас 9 випадків, серед них 7 дорослих та 2 дітей. Усі вони лікування проходять амбулаторно, почувають себе нормально і не потребують госпіталізації. Хворі дотримуються рекомендацій та сподіваються на швидке одужання. Ми залишаємося на місцях. У разі виникнення симптомів, там, гострих катаральних явищ, якихось, підвищення температури, ви можете звертатися до сімейного лікаря, педіатра і отримати медичну допомогу в повному обсязі. Про власне здоров'я слід дбати завжди і в будь-яку пору року. Дари літа слід також використовувати по максимуму. Маючи нагоду, треба більше споживати фруктів, займатися загартуванням, дотримуватись правил особистої гігієни, тобто мити руки частіше, особливо коли ви відвідували людні місця або транспорт. Чимало школярів громади нині їздять за соціальними програмами на оздоровлення до Закарпаття. І перед цим важливо не нехтувати візитом до амбулаторії, аби відпочинок пройшов без неприємних сюрпризів. Взагалі це є обов'язковою процедурою для безпеки всіх дітей. Дитина проходить огляд у лікаря, видається довідка з вказанням епідоточення і додається довідка про профщеплення. Тривають в амбулаторіях громади і профілактичні огляди дітей перед початком нового навчального року.